Траса М-06 Київ-Чоп'я однією із трьох головних міжнародних доріг. За 5 років тут загинуло 1000 осіб, травмовано 3500. За шкалою смертності на 1 мільйон транспортних засобів в Європі, в Україні найвищий показник. Згідно із статистикою, яка в Україні, до речі, невтішна, практично всі водії роблять одні і ті ж помилки, тому і трапляється аварія або ДТП. Невиправдано ризикована поведінка і усвідомлене порушення правил дорожнього руху, мабуть, найпоширеніша причина ДТП. Не секрет, що Мукачево – це місто із високою інтенсивністю руху, особливо у час пік, так, ми все це бачимо, так. Тому учасникам дорожнього руху треба бути максимально уважними і обережними. Сюди можна віднести ігнорування дорожніх знаків і сигналів світлофора, зміну смуги руху без ввімкнених показчиків повороту, підрізання і тому подібне. І інколи це закінчується летальними наслідками. Водій прекрасно знає суть знака або розмітки, так, але він спішить, не має часу чи ще по якимось причинам допускає порушення, а одне навіть мілке порушення може призвести до аварійних ситуацій на проїзних частинах, так. Особливо при такому русі, як ми маємо в такому місті, як наше, так. Та й всі міста України, центральна частина любого міста є загруженою, є небезпечною, але дуже часто водії нехтують такими питаннями. Декілька прикладів. Ввечері 16 січня на трасі Київ-Чоп у Головецькому районі зіткнулися легковик «Шкода» сірого кольору і каміон «ДАВ» білого кольору. Водій «Шкоди» не впорався з керуванням і виїхав на зустрічну смугу, де і сталося зіткнення із вантажним автомобілем. Внаслідок цієї ДТП загинуло троє людей. А ось інша ситуація. Смертельна аварія на Свалявщині. Водій БМВ перескочив кювет і влетів в огорожу. 13 липня 2016 року загинув пасажир 1963 року народження, житель села Дусино. Рятувальники повідомили, що водій не впорався з керуванням, і це і стало причиною автопригоди. Наступна смертельна аварія в Карпатах, в якій постраждали закарпатські туристи, що поспішали на літак до Туреччини. Це була масштабна і кривава дорожня транспортна пригода на межі Закарпаття та Львівщини. Неподалік села Нагірне зіткнулися туристичний автобус та БМВ. Два пасажири БМВ загинули. Жертв туристичного автобусу не було, хоча погляньте на фото. До речі, приблизно у той же час неподалік сталося ще одна смертельна аварія за участі Mercedes Sprinter із Закарпаття та ще двох мікроавтобусів. На жаль, водій та пасажир з переднього сидіння загинули. Цю аварію зафіксували камери відеоспостереження одного із закладів поруч з місцем ДТП. Виявляється, 4-річний хлопчик і його 30-річний рятівник обійшлися лише шоком, ні переломів, ні інших травм. Відео моментально розлетілося у мережі. Згодом журналісти знайшли чоловіка, але героєм він себе не вважає. Таких ситуацій купа, але давайте подивимось, з чого все починається. Закон про дорожній рух каже, що водій завжди має бути готовий до того, щоб вжити заходи безпеки. Це означає знизити швидкість вплоть до повної зупинки транспортного засобу. Тобто водій має пам'ятати, що пішохід може з'явитися на проїзній частині не тільки на пішохідному переході, а й у самому невизначеному місці, там, де його водій не чекає. Так? Правило каже, що на пішохідному переході пішохід завжди правий. Регульований пішохід, нерегульований пішохідний перехід, пішохода завжди треба пропускати. За межами пішохідних переходів пішохід сам мав би забезпечити свою безпеку і переходити проїзну частину тільки тоді, коли нема поруч транспортних засобів. Ви вирішили стати водієм. Для цього потрібно закінчити курси в автошколі, де викладачі разом із інструкторами розкажуть теоретично, а потім покажуть на практиці, як ці знання застосувати на практиці. Допомоги просимо у однієї із автошкіл Мукачева. І ось перші зауваження. Зараз люди переходили біля Зеленого базару, ось такі машини їхали. На вашу думку, чи може не такі водії зі стажем або без стажу, які тільки випустили в автошколу? Це дуже важко, так? Дуже важко, вони важко реагують на такі ситуації. А як потрібно правильно реагувати? Ну, це ж, можна сказати, практика повинна бути. А хто починаючий водій, йому дуже важко. О, дивіться. От, прокоментуйте це, що зараз відбулося. Просто хотів зупинитися.
Неуважне водіння – це означає неуважне ставлення водіїв до інших учасників дорожнього руху, зокрема пішоходів, а також поверхневе спостереження за дорожньою ситуацією. Крім того, розмови по телефону, вживання їжі за кермом та й банальні розмови з пасажирами, особливо це стосується водіїв з невеликим стажем, теж можуть стати причиною ДТП, каже інструктор. Також потрібно звертати увагу на власників двоколісного транспорту. За моєю спиною ви бачите регульоване перехрестя. Тут треба пам'ятати водіям, що для руху прямо або праворуч треба займати крайню праву смугу. Для повороту ліворуч – відповідно ліву смугу. Часто водії порушують цю вимогу. Крім цього, водію, який рухається праворуч, треба пам'ятати, що при повороті праворуч треба пропускати попутних велосипедистів і пішоходів, якщо будуть на пішохідному переході. Часто водії теж ігнорують це правило, не звертають уваги на двоколісний транспорт, вважають себе головними на проїзній частині. Тобто ці помилки можуть привести до серйозних наслідків. Факторів, які б змогли спричинити ДТП, багато, і не завжди це погана дорога. На жаль, багато водіїв люблять поганяти, при цьому не беруть до уваги дорожню ситуацію. Обирати швидкість потрібно залежно від дорожніх умов, зокрема, виду, стану і ухилу дороги, видимості і оглядовості, технічного стану авто і так далі. Правила вже перше записано. Водій повинен бути ввічливим, поважати всіх учасників дорожнього руху. Ну, звісно, спокійним. Спокійно триматися, сидіти за рулем, оцінювати ситуацію заздалегідь. Водій повинен бачити на дорозі все, що воно робить, як спереді, ззаді. Ще одна ДТП, яку жваво і довго обговорювали, сталася на трасі Київ-Чоп неподалік Кольчина, поряд з поворотом на комплекс «Мисливець». У ДТП зіткнулися лоб в лоб чорна «Лада Пріора» та джип «Хонда» стального кольору. Попередньо аварія сталася під час обгону. Удар був такої сили, що «Ладу» винесло на узбіччя над відбійником. Водій та пасажир загинули на місці. Двох осіб з «Хонди» госпіталізували у лікарню з численними травмами. Не треба думати, що він вже дуже хороший водій. Водій вчиться все життя. На дорозі нема ніколи одної ситуації. Є подібні, але однакові ніколи нема. І це треба все усвідомлювати і оцінювати. Втім, винуватцями ДТП стають не тільки водії. Недисциплінованість пішоходів – ще одна причина багатьох аварій. В Україні саме через безтурботність пішоходів відбувається кожна третя ДТП. Перехід дороги в недозволеному місці, несподіваний вихід на проїжджу частину і так далі. Навіть нові дороги в Україні є небезпечними. Наприклад, у містах та на автодорогах України є поширене явище, коли на дорогах з двома або більше смугами облаштовуються нерегульовані переходи без острівців безпеки. Це є дуже поганим технічним рішенням з точки зору безпеки, яке призводить до значної аварійності і смертності.